22. Господь то мій пастир, тому недостатку не буду. На посовиська зелених уселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою і дивляє, провадить мене радіми свого. Тиська справедливості, коли я піду до тяг, нами долиною смерті і мрави, то не буду боятися злого, пити про мені, твоє жезло і твій посох мене втішуть. Ти пройду дною трапезу святову про моїх ворогах. Мою голову ти намастив, був оливою, твоє, моя чаша то невір пиття. Тільки добро і милосердя мене запровадити будуть по всіх дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому до вічаси. Амінь.